ходили по зоні, спали з ними. Коти допомагали у перевихованні в'язнів. Того голими руками можна брати, зараз він приїсть, іди бери. І зараз коти якби бігають по території. Ой-ой-ой, який мачопусь там. Хлопцям нічим їх годувати, наглядати за всіма. Стоять. Будете скучати за котами? Звісно. Все, удачі вам, Міра. Все, до зустрічі. Все, вам теж. Дуже приємно, що персонал дуже добре ставився до того, що ми робимо. Допомагав відновлювати котів, відбудовувати цих котів до того. Дуже приємно в таких поїздках бачити хороших людей. Це вселяє надію, що все буде добре.